Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Зараз обіцяна серія про Ксюху. Це, напевно, буде найкоротша серія, тому що все, що я хотів сказати про цю зброю загалом, я сказав у попередній про АК-74 або у попередній до АКМ. Тому сьогодні просто поверхневий швидкий огляд, зазирнемо у ствол, подивимось, що всередині. Ще раз кажу, що це відео буде корисним для тих, хто воює з такою зброєю. І зараз ми з вами побачимо, який тюнінг максимально виживає на цій зброї. Я хочу сказати, що тюнінгувати автомат Калашникова – це справа непроста. І, в принципі, він не хоче ніякого тюнінгу. Все, що ви хочете встановити на цю зброю, не хоче з нею співпрацювати, намагається з нею зіскочити, втекти і не мати з цією зброєю справи. Все це викликано тим, що оця ствольна коробка, вона штампована. Тут дерев'яна цівка. Цей приклад, він і цей вузол приклада, він не пристосований до того, щоб його на щось змінювати. Він має бути рамочним, родним. Але якщо ви хочете щось більш комфортного для себе, ви вимушені замінювати його і отримуєте, наприклад, отаке. Тобто десь ви виграєте за рахунок телескопічного прикладу. Ви можете змінити його довжину, але він не фіксується, і от в такому стані ви будете мати свою зброю. Зброя була розряджена, щоб ви не сумнівалися. Так от, давайте ще раз по магазинах. Мені дійсно подобаються магазини MacPull. В мене навички поводження з автоматом Калашникова мінімальні, але навіть мені з моїми мінімальними навичками вдається це робити швидко, і мені здається це максимально зручно. Будь-які вітчизняні магазини, я маю на увазі українські, вони не такі зручні. Вони навіть, якщо ви чуєте, вони фіксуються без характерного щелчка. Ще раз. Ви чуєте? Тобто він встановлений. Він тут стоїть. Але характерного щелчка немає. На цьому українському магазині щелчок є. Тут немає. Тому я, напевно, погоджусь з господарем цього автомату. MacPull – це дійсно оптимальний вибір, як би це рекламно не звучало. Окей, йдемо далі. За важливістю. Кришка ствольної коробки. Виробник МЄ. Саме кришки цього виробника, вони дозволяють максимально прибрати оцей люфт, хоча він все рівно залишається, він все рівно є. Але вони дозволяють прибрати максимально цей люфт і навіть встановити коліматорний приціл саме на кришку ствольної коробки, а не, наприклад, на цівку. Ну тут на місце штатного целіка цього зробити не можна, тому або на кришку ствольної коробки, або встановлюють його на цівку. Ну, ще можна, безумовно, кронштейн робити під ручку, але ну, він важкий, і мені здається, що саме отакий варіант або на цівку він найбільш оптимальний. Хоча ще раз кажу,
каліматор. От дивіться. У будь-якому випадку це все рухається. Це, ще раз повторю, це стара система, стара база, автомат Калашникова. Він не передбачає ніякої модернізації, він зроблений максимально дешево, він зроблений максимально одноразово. Він зроблений так, щоб військовий солдат отримав, відстріляв його ресурс, не вносячи ніяких сюди змін, ніяких кришкоствольних коробки, прикладів, ручок, навіть полум'ягасник. Ви ж всі знаєте, да, який він, ну, він просто бридкий, той полум'ягасник, який йде з ним штатно. Цей полум'ягасник від компанії «Стріла», він пройшов випробування на цьому автоматі, наскільки я пам'ятаю, біля 6-7 тисяч пострілів. 6-7 тисяч пострілів та біля півроку настільки інтенсивного використання, настільки безжального використання, що все, що зараз встановлено на цьому, залишилось на цьому автоматі, все best of the best. Тому, ну, це ще одна реклама, да, безкоштовна реклама для виробників, і українських виробників, і іноземних виробників. Тобто, полум'ягасник «Стріла», за відгуками господаря, дуже гарно себе зарекомендував. Цівка від «Круку», теж дуже гарної якості, тільки позитивні відгуки про неї від господаря. Особисто мені не подобається на, в цих цівках оці маленькі гвинтики. Якщо вони губляться, якщо вони зриваються, то, ну, знайти їх складно, працювати з ними майже неможливо. Наскільки я знаю, Крук, я не знаю як зараз, а наскільки я пам'ятаю по минулому року, Крук навіть давав додаткові оці маленькі болти для кріплення нижньої та верхньої часті цівки. Не тільки на короткі, але й на довгі. Ну, ті, що... Ні, напевно, тільки на короткі. Отже, ну, безумовно, Tromix, він має бути в будь-якому випадку. Так це робити зручніше. Кришка ствольної коробки, я вже сказав. Це гордість. Це коліматор Холосан. Він витримує і витримав на цій зброї всі ці 6-7 тисяч пострілів. Оцей дуже, дуже довгий проміжок, відрізок часу, в який цей автомат воює на наших фронтах. І зарекомендував себе з найкращої сторони. Ручка пістолетна, класичний Макпул. Додатковий флажок на предохранитель. Він зафіксований погано, але свою функцію він виконує. Мені здається, що в принципі, якщо ви воюєте в штурмових підрозділах, це, напевно, потрібно робити кожному. Це дійсно набагато зручніше. Ще раз. Мені це подобається. І я наполегливо рекомендую всім, хто використовує або буде використовувати таку зброю або АК-74 для штурмових дій, встановити собі цю додаткову поличку. Ну, от дивіться. Окей. Класична ручка Макпул. Моя АК, не гумована, дуже гарна, тільки позитивні відгуки, найпозитивніші. Ручка перенесення вогню, я не знаю, що це таке, напевно, вона саморобна, напевно, я не перепитав, я не знаю. Напевно, саморобна. Встановлена пластина під ремінь, під пістолетну ручку. Це теж українського виробництва пластина. Вона має бокове кріплення під крокодил. І Strike Industries приклад. Обраний саме такий, тому що от
така форма, зрізана кутова форма, дозволяє максимально притискати приклад автомата до себе і мати от щеплення з прикладом. І, в принципі, от він максимально притиснутий до бійця. А ще одна антапка Макпул. Теж під крокодил, під ремінь. Десь був ремінь. От таким чином встановлений ремінь. Окей, в принципі, зовні я нічого не забув. Як ви бачите, автомат фарбований, фарбувати його постійно доводиться, тому що фарба постійно з нього злазить. Як він вам взагалі? Як вам така Ксюха? Пишіть в коментарях, чи хотів ви її мати як штатну або власну цивільну зброю. До речі, такі Ксюхи, вони є на цивільному ринку, саме в калібрі, безумовно, 5,45, коштують якихось там взагалі шалених коштів, через те, що її в такому стані можна переносити, перевозити, вона, от дивіться, вона зовсім коротка. Опасна, агресивна річ. Класна річ. Під час використання в бойових діях, безумовно, після 3-4 магазину вже починає перегріватися та тікти лак на штатній дерев'яній цівці. Цей автомат не розрахований на довгу стрільбу чергами. Це, ну, напевно, такий дійсно штурмовий варіант, окопний. Саме окопний варіант. Візуально, напевне, все. Зараз відкрию, подивимось, що в нього всередині. Затворна рама в гарному стані. Тобто якоїсь шаленої виробітки у площинах тертя я не бачу. Так само, як, напевно, їх зараз не виявиться і на кришці ствольної коробки. Так, так, все саме так. Чомусь він тільки до мене потрапив нечищений, але велика дяка господарю, що він його, в принципі, надав, тому Дімка, не випендрювайся. Зрозуміло, що поршень буде короткий для Ксюхи. На відміну від довгого поршня у АК-74, поршень і затворна рама мають мінімальний люфт, який теж зроблений для того, щоб компенсувати будь-які неточності при зборці самого автомата. Тобто, якщо у вас не буде оцього мінімального люфту на штоки поршня, то може статися така ситуація, коли зафіксований поршень в якомусь з автоматів, якщо б його встановлювали фіксованим, він би просто перекосив, десь почав ловити кліна, і це все призводило б до постійних проблем з автоматом. А так, конструктори внесли цей, здавалося б, на перший погляд, смішний та безглузний люфт і убезпечили себе від цих проблем з перекосами із ствольної коробки і газової трубки ствола. Окей.
Ну, калаш як калаш. Звичайний двохстейджовий спуск. Є виразний холостий хід. Ано. Щось я якось просто по пам'яті перевіряю. Ну так, є от холостий ход, а потім оп і спуск. Отже, бараскоп. Бараскоп, бараскоп. 5.45 Ксюха. Дивимося, що ми побачимо, можемо побачити всередині. Нагадую, а я вже забув, 6 тисяч пострілів. Напевно. Отже, зараз вімкну відео. Так, подивимось. Це в нас полум'ягасник. Так, зараз змінимо кут. Опа. Так має бути краще. Так, це ДТК полум'ягасник. Світло. Дубль 3, полум'ягасник від стріли, і одразу пірнаємо у стріл, у ствол. Заради приліччя дивимось корону. Корона є, якихось фатальних пошкоджень по короні особисто я не бачу. Все це працює і буде працювати. Так. Одразу за короною. А, бачите, тут вже пошкодження хрому. Ну, ствол дуже короткий, я не пам'ятаю. Слухайте, а скільки там довжина? 20 сантиметрів. Напевно, 20 сантиметрів довжина ствола. Одразу, отут вже видно, обсипається хром. Цей автомат декілька днів стояв після чищення. Зараз подивимось, що відбувається з автоматом Калашникова, якщо його не чистити декілька днів. Короткий ствол, от вже є розжиг хрома. Так, що ми бачимо? Пошкодження. Незначні хрома, газова камера, ух, да, автомат стріляв і стріляв, йолки-палки. Корона нормальна, корона і корона, є і є, якихось фатальних пошкоджень я не бачу. Все в порядку, буду стріляти. Побігли далі. Так, оце от отвір у газову камеру. По ній ми бачимо, що автомат стріляв. Стріляний автомат. Гарно стріляний. Оскільки ствол короткий, ще раз, то пошкодження хрому ми бачимо і за отвором газової камери, і перед, безумовно, і пульний вход ми зараз подивимось. Цей ствол зберігався вдома перед тим, як приїхати до мене, 2 дні. Зараз подивимось, чи є сліди ржавчини. Хром пошкоджений, от ви бачите, тут вже є розгорання хрому. Невеличка сітка, але вона вже є. Поля є, грані полів
виражені, але ну стрілявши, зовсім стрілявши автомат. Він ще буде і буде стріляти, але ну, в таких руках йому важкувато, безумовно. Дивимось. Можна сказати ще і про цей автомат, що він, безумовно, доглянутий. Зараз. Безумовно, доглянута зброя. Так. Тут же сліди пошкодження хрому набагато. Вибачте, повертаємось. Так, зараз доходимо до пульного входу. І бачимо ту саму картину, яку бачили у АК-74. Пульний вход. Ну, можна, якщо не казати якимись заумними фразами, то оцей відтинок, який куля має вже врізатися в поля, вона все ще те, що називається в польоті, те, що називається jump, да? І це унеможливлює максимальну якісну стабілізацію кулі у стволі вашої зброї. Я кажу те саме, що казав про АК-74 цього власника, що ця зброя стріляє максимально чергами. От ми бачимо з вами пульний вход. Вона дуже зброя доглянута, але стріляє, що скажено. Так. Оце наш патронник. Ну, тут дивитися нема чого. Ще раз, зброя доглянута, зброя в гарних руках, тому тут, в принципі, не може бути ніяких таких явних дефектів. Ми їх просто тут не зможемо знайти. Патронник як патронник. Все, що можна було знайти цікавим у стволі цієї ксюхи, ось воно. Обсипаний хром в пульному вході і затерті початки полів. Можна сказати, що ця зброя гарно повоювала. Це класна зброя, вона гарно повоювала, вона гарно ще, дай Господь, здоров'я її хазяїну, ще гарно повоює, вона зробить ще багато гарних справ для України. Якщо я щось забув, пишіть в коментарях. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете оглянути вашу зброю з пробігом, теж пишіть в коментарях. Мої колеги з вами зв'яжуться. Резюмуючи по ксюхі. Це гарна зброя, яка мені завжди подобалась. В неї багато прихильників, в неї так само багато хейтерів, але вона свою справу робить, вона свою справу знає і ще багато повоює з нами. Як і 74-ка, це зброя нашої перемоги. Дякую вам, бережіть себе, лайки, підписки, на все добре.